Добрий день. Тривожна і неприємна новина поступила із Сполучених Штатів, нашого стратегічного союзника. Пару днів тому було опубліковано дослідження програми запобігання насильству Каліфорнійського університету. Так от, згідно з цим опитанням, половина американців, а якщо точніше 50,1%, сказали, що вони або частково, або повністю згідні з тим, що протягом кількох наступних років в Америці може початись громадянська війна. В той же час 47,8% не погоджуються з цим твердженням. Притому 14% вважають, що вони впевнені в тому, що війна почнеться, а решта 36 вважають громадянську війну дуже імовірною. Чим ця новина є неприємною? Ну, як я вже сказав, Сполучені Штати на сьогодні є нашим стратегічним союзником. І від стану справ там багато що залежить і у нас. Тобто, як буде йти нам допомога, як Штати можуть, по-перше, допомогти, а по-друге, бути взірцем, на який орієнтуватись тим країнам, зокрема і нам, які прагнуть побудувати справжню демократію. І наростання в Сполучених Штатах почуття небезпеки громадянської війни може сильно зіпсувати її імідж такого собі маяка демократії. Правда, тут треба відзначити такий аспект, що розкручують цю тему можливої громадянської війни ті дослідники, які намагаються максимально розкрутити тему події 6 січня 2021 року, коли мирна акція протесту в Вашингтоні закінчилась тим, що було спровоковано насилля і загинула одна із протестувальниць, яку застрелив поліцейський в той час, як вона була без зброї і не проявляла агресії. Тим не менш, Демократична партія США намагається всіляко розкрутити цю тему. І ну, свідчить про це хоча б такий момент. Сьогодні, коли я зайшов на сайт видання The Hill, а це видання якраз для американського політичного естеблішменту, для конгресменів, для сенаторів. І там в стрічці новин показують 16 останніх новин. Так ось, із 16 останніх матеріалів 15 були присвячені оцим подіям 6 січня 2021 року. Верхівка Демократичної партії, яка ніяк не може позбутися популярності президента Трампа і намагається всіляко його якось політично втопити, намагаються розкручувати цю справу, хоча вже давно показано, що Трамп не мав жодного стосунку до тих актів агресії, які там мали місце. От, а його намагаються штучно зробити організатором і головною діючою особою тих подій. Напевно, саме тому і намагаються показати і от такі от опитання, які свідчать про можливість громадянської війни. Треба тут ще додати, що лише місяць тому інше опитання, так зване YouGov, це опитання спільне
служби Yahoo News і деяких інших новинних інституцій. Вони проводили теж опитання з 13 травня по 2 червня. І за їх опитанням вийшло, що майже половина американців вважає, що країна в майбутньому може перестати бути демократією. Я якось зберусь і більш докладно розберу ці дві теми. Сьогодні я просто вам повідомив от ті цифри, про які була опублікована ця інформація. Я дам посилки на обидва ці дослідження в описі до цього сайту. Ну, а як я вже сказав, в майбутньому я постараюсь більш докладно розібратись з цією темою. Ну, а поки що на все добре.